міста Обухова присвоюється Ніколайцеву Костянтину Петровичу. Нагороду отримує донька Анна. Ніколайцев Костянтин Петрович народився в 1969 році в селі Гусачівка. Після закінчення загальноосвітньої школи навчався в професійно-технічному училищі міста Українки. Проходив строкову службу в лавах армії. Тривалий час займався обслуговуванням та налагодженням охоронних систем на різних підприємствах та установах у будущому. У жовтні 2023 році він присягнув українському народові та став до лав Збройних сил України. Служив у 82-й окремій десантно-штурмовій бригаді, стримуючи ворога на Запорізькому напрямку. Тяжка служба десантником штурмовим дуже похитнула здоров'я Костянтина. Згодом він потрапив до лікарні, де, на жаль, помер 5 січня 2024 року.